Упродовж 5 місяців тричі на тиждень мешканці селища Билбасівка на кілька годин на день залишаються без електрики. Така ситуація їх не влаштовує і спричиняє масу проблем. В 10 можуть виключити, в 10 до 4. Можуть виключити з двох вечора, тобто з двох дня там, до 5 вечора можуть. Ну, в принципі, не те саме. Неопределенное время и выключают, когда хотят. Плохой суп сваришь, и то скисаешь. У нас на пенсию живем. В наше время на пенсию живем, а продукты эти пропадают. Молоко в холодильнике ну, для ничего, маленьких скисает. А портится же и техника, и все на свете. Не спеш. Ну, каждый день с 10 до 5. С 10 до 5. Какой толк от того, что обращаешься в рост? Буквально я больше недели уже написала заявление, чтобы обрезали ветки, провода. Ну что? Не слуху, не духу. Ждем. Подстанция старая, коммуникации, линии старые. У нас напряжение слабое, падает, отключается раз за разом. Ветер подул, отключили, снег посыпал, отключили. Что никакие погодные условия и отключается электроэнергия. Это не считая то, что меняют опоры. Люди кажуть, зі скаргами на РЕМ зверталися до селищної ради та райдержадміністрації, але ситуація не змінюється. Коментувати скарги людей на камеру Билбасівський селищний голова Світлана Землянська з невідомих причин відмовилася. За словами чиновниці, проблеми немає. В селищі проводяться ремонти, яких чекали 50 років, а люди не бажають розуміти необхідність проведення таких робіт. По цьому графіку жив у нас дитячий сад, по цьому графіку жив поселковий совет. А то, що у нас капітальні роботи проводяться, що ми єдині в регіональній програмі по ремонтам електроліній, які не ремонтувались полвіка. Це, звісно, нікому не треба. Те, що старі дерев'яні опори і дроти потребують заміни, видно неозброєним оком. Графік ремонтних робіт у селищі узгодили наприкінці минулого року на всіх рівнях. Згідно цього графіку, ремівці і працюють. Запевнив телефоном начальник РЕМу Віталій Колесник. За його словами, електрику вимикають у селищі лише тричі на тиждень. Того вимагає техніка безпеки. Інші відключення – аварійні і пов'язані з погодними умовами. Стосовно терміну завершення робіт, начальник РЕМу відповів, коли буде замінений останній дерев'яний стовп. Тож людям залишається пристосуватися до ситуації і набратися терпіння.